Дача на піку свого успіху. Сандеро став автомобілем, найбільш продаваємим в Європі, залишивши далеко позаду Volkswagen Golf. А Duster активно бореться із Tiguan за 6-те місце. І з появою Bigster компанія явно прагне розширити свої амбіції, заходячи у вищий C-сегмент. Bigster – найбільший автомобіль Дача, що нагадує збільшений Duster. По суті, це серійна версія концепту Bigster 2021, і, зізнаємося, для бюджетного кросовера виглядає він вельми гідно. Генеральний директор Дача пообіцяв, що ціна на Bigster із двигуном внутрішнього згоряння не перевищить 25 тисяч євро. Не дивно, що серійна версія Dacia Bigster зберігає сімейну подібність із більшим Duster, оскільки використання загальних деталей у дизайні допомагає виробникам знизити витрати на виробництво. Це особливо помітно у передній частині автомобіля. У Bigster та Duster схожі фари. Однак Bigster виглядає потужнішим за рахунок масивного переднього бампера, який був майже повністю перенесений з концепту. Головна особливість дизайну – вертикальна передня частина з чорною решіткою радіатора та логотипом Dacia у вигляді ланцюга. Бічний профіль Bigster зберіг квадратні форми та масивне облицювання, залишаючись близьким до концептуальної версії. Дизайнери відмовилися від повністю глянцевих елементів, застосувавши комбінацію глянцевого та матового чорного. Це не тільки покращує зовнішній вигляд, але й підвищує стійкість до зношування та пошкоджень, підкреслюючи готовність до бездоріжжя та суворих умов. Особлива риса, яка стає фірмовим елементом Dacia – це трикутні задні ліхтарі, які вперше з'явилися на концепті Bigster, і тепер вони присутні і в серійній версії, підкреслюючи єдність модельного ряду. Новий Bigster у стандартній комплектації отримує 17 або 18-дюймові легкосплавні диски, а в топовій комплектації як опція доступні 19-дюймові колеса. У більш високій комплектації клієнти можуть вибрати двоколірне фарбування кузова з чорним дахом. Також з'явиться новий колір – блакитний індіго. Як і Duster, новий Bigster використовує платформу CMF-B. Довжина новинки складає 4571 мм, що на 23 см довше, ніж у Duster, при цьому на задню частину припадає найбільша частка приросту. Колісна база збільшується порівняно з Dusterом на 3 см до 2703 мм. Інша лінія даху також робить Bigster на 3 см вище – 1710 мм, а ширина ідентична Duster – 1813 мм. Кліренс нового автомобіля Bigster не був офіційно заявлений, але можна припустити, виходячи з характеристик молодшої моделі Duster з кліренсом 210 мм, що оскільки Bigster більша модель, його кліренс буде на рівні близько 220 мм. Лінійка двигунів пропонує на вибір 4 варіанти, всі з яких електрифіковані. Дизель не пропонується через суворі європейські екологічні норми. Перший варіант Bigster TC поєднує в собі 1- і 2-літровий трициліндровий бензиновий двигун з турбонаддувом нового покоління, що працює за циклом Міллера, з м'якою 48-вольтовою гібридною системою, маючи загалом 130 кінських сил потужності. У стандартній комплектації він поставляється із повним приводом. Другий варіант – це м'який гібридний бензиновий двигун із переднім приводом, який називається TCE-140, що вказує на збільшення потужності до 140 кінських сил. Тут також 1- і 2-літровий трициліндровий мотор із турбонаддувом має електричну підтримку при запуску та прискоренні. Автовиробник заявляє про середню витрату палива 5,6 літрів на 100 кілометрів. Новинкою в лінійці є EcoG 140, який може працювати як на бензині, так і природному газі. Привід на природному газі – це спеціалізація Dacia. З Bigster Dacia відкриває нові горизонти і вперше поєднує бівалентний привід з м'якою гібридною системою. На додаток до 49-літрового бензобака, цей Bigster має 50-літровий газовий бак під підлогою багажника, що забезпечує запас ходу до 1450 кілометрів. У всіх трьох версій силові установки працюють з механічною 6-ступеневою трансмісією, а акумулятор, який заряджається при гальмуванні та рекуперації, має ємність 0,8 кВт-годин. Топовим двигуном є новий гібрид 155. Його система приводу поєднує в собі 1,8-літровий 4-циліндровий бензиновий двигун
потужністю 107 кінських сил і 170 ньютон-метра крутного моменту та 2 електромотори. Двигун потужністю 50 кінських сил та високовольтний стартер-генератор. Живлення також надходить від акумулятора ємністю 1,4 кВт-годин, який заряджається на ходу. Загальна потужність силової установки складає 155 кінських сил та працює в парі з автоматичною електричною трансмісією, що має 4 передачі для двигуна внутрішнього згоряння та ще 2 для електродвигунів. Бікстер завжди заводиться електрикою. Виробник зазначив, що гібридна версія автомобіля може проїхати до 80% свого шляху в місті, використовуючи електричну тягу на низьких швидкостях, заощаджуючи дорогий бензин. Усередині нового кросовера дизайнери приділили увагу простору, ергономіці та комфорту. Дуже вертикальна і висока панель приладів збільшує простір для передніх пасажирів. Для простоти та ефективності вся інформація, пов'язана з водінням, збирається на цифровій панелі приладів з діагоналлю 7 або 10 дюймів залежно від комплектації, а інформація, пов'язана з мультимедійною системою, знаходиться на центральному сенсорному екрані з діагоналлю 10,1 дюйм, що є стандартним для всіх моделей. У початковій та середній комплектаціях Бікстер пропонує доступ до мультимедійної системи Media Display з 4 динаміками та бездротовою інтеграцією смартфона. Топові комплектації також оснащені мультимедійною системою MediaNav Live, яка пропонує хмарну навігацію з інформацією про дорожній рух у реальному часі та оновлення карт протягом 8 років. У комплект поставки також входить аудіосистема Arcamis 3D із 6 динаміками. В залежності від обробки новинка пропонує 3 типи центральної консолі для передніх сидінь – низьку, середню або високу консоль з підлокітником, з холодильним відділенням та бездротовим зарядним пристроєм для смартфона. Що стосується простору, Dacia обіцяє один з найбільш просторих автомобілів у класі, пропонуючи багато простору для ніг та над головою. Автомобіль пропонує 667 літрів багажника, що на 15 літрів більше, ніж у Volkswagen Tiguan, і майже на 80 літрів більше, ніж Kia Sportage. Якщо ви складете 3-секційне заднє сидіння за допомогою важеля з боку багажника, утвориться величезний плоский вантажний простір, об'єм якого Dacia ще не назвала. Серед модних функцій електропривід задніх дверей, панорамний люк, бездротова зарядка смартфона. Також доступні сучасні допоміжні системи, такі як адаптивний круїз-контроль, а деякі навіть у стандартній комплектації. З таким набором функцій і деталей як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі, це вже не спартанська Dacia, яку ви, можливо, пам'ятаєте. До речі, всі варіанти мають типові для повнопривідних кросоверів режими руху, такі як бруд-пісок, бездоріжжя або сніг, а також контроль спуску згори. Новий Бікстер пропонується у 4 комплектаціях – Essential, Expression та 2 топових версіях Extreme та Journey за однаковою ціною. Базова комплектація Essential, крім іншого, оснащена 17-дюймовими легкосплавними дисками, рейлінгами на даху, задніми датчиками паркування та камерою заднього виду. На другому рівні під назвою Expression Bigster пропонує додаткові елементи обладнання, у тому числі двозонний клімат-контроль, датчик дощу, зовнішні дзеркала заднього виду з електроприводом та електричне гальмо стоянки. Якщо Extreme розрахований на любителів активного відпочинку зі стандартним панорамним люком, модульними рейлінгами, системою контролю спуску згори, гумовими килимками та системою U-Clip від Dacia, яка включає кілька точок кріплення по всьому автомобілю для різних аксесуарів, які включають тримач планшета для заднього пасажира, вішалки для одягу, кишені для зберігання, ліхтарик, підстаканники та багато іншого. Комплектація Journey більше орієнтована на комфорт подорожей, з двоколірним забарвленням кузова, дверима багажника з електроприводом і сидіння водія з частковим електричним регулюванням. Автомобіль у Європі буде доступний для замовлення вже з січня, а перші поставки розпочнуться навесні наступного року. Точних цін на Бікстер поки не встановлено. Проте генеральний директор Dacia під час своєї презентації пообіцяв базову ціну менше 25 тисяч євро, тоді як технічно складний гібрид повинен бути нижчим за позначку в 30 тисяч євро.
Дача протягом багатьох років успішно поєднує ціну та якість, пропонуючи комфорт та залишаючись вірною своїм основам. Це сегмент. Це найбільш популярна категорія європейських кросоверів, де представлені Hyundai Tucson, Volkswagen Tiguan та Nissan Qashqai. Поки що дача лише обережно увійшла до цього популярного класу з моделлю Duster. Однак з виходом Bigster румунський бренд рішуче має намір сунутися прямо в осине гніздо, де цінуються не тільки доступність, а й статус. Тому час покаже, чи зможе Bigster справити враження на конкурентному ринку кросоверів. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.